Перехреська школа-інтернат опинилася на межі закриття. Тут вже немає дітей, вчителі залишилися без роботи. Ні батьки, ні учні, ні педагогічний колектив не згідні з рішенням призупинити роботу закладу. Адже такого роду навчальні заклади потрібні. Станом на сьогодні є призупинення рішення щодо ліквідації Перехрестівської спеціальної школи-інтернату від 30 червня 2021 року по зверненню батьків та частиною педагогічного колективу. Винесено рішення призупинити дію ліквідації. Батьки учнів подали клопотання, аби припинити процес ліквідації закладу. Адже тепер їхнім дітям потрібно шукати новий заклад задля здобуття освіти. У першу чергу на захист прав батьків та захисту їхніх дітей призупинити дію ліквідації з подальшим вивченням подальшого їхнього влаштування у загальноосвітні навчальні заклади. Ну, з проханням батьків, щоб вони були влаштовані у спеціальний заклад. Звернення пішло колективне. Станом на сьогодні призупинено. Директор школи причиною її закриття називає малу кількість учнів. Така ситуація склалася через те, що з 2016 року тут не здійснювався набір. Хоча бажаючих вступити сюди є вдосталь, зазначає пан Михайло. Станом на минулий навчальний рік 2020-2021 у нас навчалось 27 учнів. З них 7 було випускників, які завершили 9 клас. Від 2016 року фактично зарахування в заклад не відбувалося. Є звернення, і батьків телефонують про зарахування, чи буде заклад функціонувати, чи які будуть дії рішення. Ну, відповідь така: почекайте, бо станом на сьогодні ні я вам не можу дати інформації, у нас відсутня така ситуація. Учні, що тут навчалися, будуть розподілені по іншим закладам освіти, розповідає голова громади. Але директор каже, що колишніх їхніх учнів чекає інклюзивне навчання, що, на думку Михайла Михайловича, негативно вплине на дітей. Діти були слабо розумово відсталі, у цих дітей усіх були батьки. Так що ці діти попали додому, до своїх батьків або до своїх матерів. Цих всіх дітей мають влаштувати по нормальних школах. Наразі доля закладу невідома. Тепер школа перейшла на баланс Вилоцької територіальної громади. Станом на сьогодні не вирішена доля з подальшим функціонуванням або подальшим вирішенням закладу згідно вирішенням його передачею до територіальної громади СМТ Вилок. Проте голова Вилоцької ТГ називає зовсім іншу версію причини закриття закладу. Пан Степан каже, що вирішальною обставиною стало брак коштів. Перехрестівська школа-інтернат, вона працювала багато років, але, на жаль, в кінці цього навчального року заклад закрили із проблемами фінансування. На сьогоднішній день Вилоцька селищна територіальна громада не має такої можливості, щоб утримувати цю школу. Я, як знаю, їхній бюджет у прошлому році був приблизно до 8 мільйонів гривень. Це вони фінансували і вчителів, і техперсонал. Но на даний час, якщо б Вилоцька територіальна громада дістала б субвенцію на рахунок вчителів, це б було дуже добре, але на рахунок персоналу, енергії і газопостачання, це, на жаль, Вилоцька громада не може. В закладі сподіваються на краще та плекають надії, що вже 1 вересня зможуть відчинити свої двері для нових учнів. Але наразі немає достовірної інформації, чи закриють та розформують заклад, чи відновлять його функціонування. На сьогодні пішла інформація в Департамент освіти і науки, молоді та спорту, що щодо вирішення подальшого питання в зв'язку з тим, що вже початок навчально-виховного процесу і підготовка до навчального 2021-2022 навчального року. Станом на сьогодні ще інформації немає, що які подальші дії, які мають бути виконання рішень або ліквідації закладу, або продовження його функціонування, станом сьогодні не вирішене питання.
Батьки звертаються до органів влади, аби школа продовжила функціонувати. Але, на жаль, доля закладу ще не вирішена.